У Німеччині циркулює не євро, а багато альтернативних валют. Їх запровадили майже 30 регіонів. Усе, аби підтримати місцеву економіку. Такі купюри міняють на євро за курсом 1:1. На прямому зв'язку з Берліна з нами Наталія Фібрих. Наталія, погрожує ця альтернативна валюта позиціям євро, і де взагалі приймають регіональну валюту? Поки що альтернативні гроші у регіонах Німеччини друкують у таких обсягах, що загрози для євро вони не становлять. Утім, ситуація може змінитися. У тій самій Баварії один із популярних замінників євро під назвою Хімґауер досяг річного обігу у 1,5 мільйона євро. Погодьтеся, непогано, як для сільської місцевості. Утім, німецький федеральний банк поки що зберігає спокій. Скупитися на регіональну валюту можна переважно у невеликих крамницях. На них можна щось з'їсти у місцевих кав'ярнях чи ресторанах, а ними можна оплатити послуги, приміром, місцевого перукаря або сантехніка. Утім, охоче приймають ці гроші далеко не скрізь, і про наш досвід далі у сюжеті. Пані Барбара Вінчевська звично вийшла за покупками. У мюнхенській крамниці набрала типовий кошик продуктів. Зібралася розраховуватися. Утім, замість євро дістає з гаманця якісь незнайомі в єврозоні купюри. Я розрахуюся в Регіо, будь ласка. У Регіо? Чудово. Ми в Мюнхені вже певний час маємо власну валюту. Таким чином ми підтримуємо місцеву економіку. Я спеціально йду і купую в тих крамницях, які приймають Регіо. Чудернацька валюта виникла в Мюнхені не тому, що баварці традиційно хочуть здаватися особливими. Схожі різнокольорні гроші надрукували в десятках регіонів Німеччини. Так, капітал залишається в регіоні і йде на користь місцевому бізнесу. Купюри поназивали хафенблютенами та хімґауерами і вірять, що чинять друге економічне диво. Це таке продовження євро. Ми хочемо, щоб гроші циркулювали в регіоні. Добре, що нас підтримують місцеві банки. Скоро з'являться перші банківські рахунки в Регіо. Якщо обіг грошей уповільнюється, це може призвести до економічної кризи, попереджають економісти. Із регіональними валютами таке неможливе. Вони, як свіжина, із часом знецінюються. Їх, як гарячої картоплі, стараються щонайшвидше збути. Такі регіональні гроші в обігу в багатьох куточках світу. В одному Китаї їх аж 70 різновидів. На сам кінець поради. Цікавинку щодо регіональних грошей краще взяти до уваги. Утім, оплачувати щось кумедними купюрами краще не треба, вас можуть не зрозуміти. Наталія Фібрихіля, Лєвінтов, Мюнхен, ТСН, студія 1+1. We'll be right back.